шановні народні депутати, шановний український народе. Замість того, щоб підтримувати українську промисловість, виробництво і власну енергетичну безпеку, влада наносить черговий тарифний удар по власному виробнику. 31 січня цього року Національною комісією, що регулює сферу енергетики та комунальних послуг, була прийнята абсолютно антидержавницька постанова, яка за оцінкою галузевих асоціацій підвищила майже в шестеро вартість приєднання до електричних мереж. Це удар по українській промисловості, це суттєво здорожчує інвестиційні витрати тих, хто планує будувати якесь виробництво. Це практично вбиває альтернативну енергетику. Замість того, щоб робити демонополізацію, щоб сприяти розвитку сонячної, вітрової, іншої енергетики, щоб ми не залежали від імпортного газу, від вугілля, а переходили на автономний режим генерації енергії, по суті, влада робить, що було протилежне. Це абсолютно необґрунтоване і руйнівне рішення для української економіки. Більш того, в результаті цього абсолютно критична загроза існує щодо розвитку регіонів України. Бо те, що затвердило НКРЕ, то тепер вартість приєднання до електромереж в Полтаві втричі дорожче, ніж в Києві. Ви вдумайтесь, хто буде в регіонах будувати будь-які виробничі об'єкти, будівлі чи об'єкти альтернативної енергетики. Щоб запобігти такому розвитку подій, відновити законність і нормальний інвестиційний клімат, я як заступник лідера Радикальної партії з економічної політики звернувся до пана Вовка, очільника цієї комісії НКРЕ, з депутатським запитом про надання тих вихідних даних, на основі яких були пораховані ці ганебні грабіжницькі тарифи. 20 днів минуло сьогодні, досі відповіді немає від НКРЕ. Зато на своє депутатське звернення я отримав відповідь від тих компаній, які здійснювали оцінку, в тому числі від компанії Deloitte. І з цієї відповіді абсолютно чітко свідчить, що у НКРЕ не було правових підстав рахувати ці ганебні тарифи, бо компанія Deloitte не здійснювала оцінку для цілей визначення питомої вартості приєднання до електромереж. Таким чином, відбулася масштабна махінація, щодо якої я звернувся до НАБУ, до Генеральної прокуратури. На сьогодні я вже отримав відповідь від Генеральної прокуратури, яка зазначає, що викладені мною факти не належать до компетенції органів Генеральної прокуратури. І це дуже сумно, бо ми розуміємо, про що йде мова. Але ми на цьому не зупинимо. Сьогодні ми від фракції Радикальної партії подаємо вимогу припинення порушення законності керівником НКРЕ Вовком, а також подаємо в суд щодо відновлення законності і скасування цієї незаконної постанови, яка руйнує інвестиційний клімат в Україні, б'є по виробництву і по альтернативній енергетиці. Треба підтримати. Дякуємо, дякуємо. Погоджуємося з необхідністю підтримки національного виробника. Колеги, цього тижня відзначаємо